далі ми поговоримо про Мелітопольський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, наші війська атакували поблизу Роботно, де ми досягли нових успіхів. Я нагадаю, що, як раніше повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, протягом декількох останніх днів північніше села Вербове у противника трапився певний казус. 247-й десантно-штурмовий полк ворога, очевидно, втратив контроль над висотами північно-західніше цього населеного пункту, чим суттєво ускладнив для себе утримання північно-західної околиці села. Більше того, ймовірно, по напрямку на Новопрокоповку передові підрозділи ЗСУ також мають певний успіх на ділянці оборони 108-го десантно-штурмового полку противника. По суті, відтепер від самого села їх відділяє лише одна лісосмуга. Західніше Роботиного передові підрозділи ЗСУ, судячи зі всього, декілька днів тому також зуміли відсунути підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади противника по напрямку на Копані. Окрім цього, на захід в районі Нестерянки та на ділянці між цим селом та Копанями точаться достатньо інтенсивні бої. Передові підрозділи ЗСУ майже впритул підійшли до Нестерянки та мали просування північно-східніше Копани. За даними Машовця, в районі останнього селища російське командування отримало жорсткий наказ утримати рубіж Нестерянки-Копані за будь-яких умов. Однак у випадку з селом Нестерянка зробити це противнику буде досить складно. Справа в тому, що передові підрозділи ЗСУ свого часу мали просування не тільки північніше села, а й західніше нього. Як зазначив Машовець, основна комунікація щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділів 503-го мотострілецького полку противника, які обороняються у самій Нестерянці та на її околицях, тягнеться від села Мирне з південно-західного напрямку. Але завдяки тому, що передові підрозділи ЗСУ зуміли наблизитись до неї між Нестерянкою та Мирним, вони мають можливість тримати цю комунікацію під вогнем. Саме Мирне досить сильно укріплене. З північного напрямку там ціла система опорних пунктів противника, але між селом та Нестерянкою є, так би мовити, прогалин. Відстань від передових позицій ЗСУ до цієї дороги трохи більше 2 кілометрів. Також, за даними західних аналітиків, українські війська в результаті важких боїв досягли успіху поблизу Новопрокопівки, звідки до Токмака приблизно 20 кілометрів. І вони, як кажуть військові експерти, можуть бути найбільш жорстокою частиною українського наступу. Адже окупанти посилюють оборону як у самому місті, так і на дорозі, яка веде з Токмака до Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, ЗСУ, ймовірно, плануватимуть зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Очевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дороги на Пологи і Бердянськ. Далі я розповім про втрати ворога. В цьому районі FPV-дрон 60-ї окремої інгулецької бригади залетів на вогник до окупантів, що ховалися під дахом, прикритим шифером. Подальші дії підтверджують результативність повітряної атаки. Російські військовослужбовці дістають тіло свого товариша без ознак життя. Також на цій ділянці фронту снайпер Служби безпеки України оновив світовий рекорд на дальність ураження цілі. Про це написав журналіст Юрій Бутусов. На опублікованому відео видно, як воїн СБУ ліквідував російського військовослужбовця з дистанції 3800 метрів. Примітно, що постріл був зроблений з мультикаліберної снайперської гвинтівки українського виробництва Horizon Lord. Попереднє задокументоване досягнення належало канадському снайперу Вираку, який ліквідував ціль з 3540 метрів. А ось третє місце також має Україна. Снайпер спецпідрозділу Омега Національної гвардії в листопаді минулого року знищив російського окупанта з дистанції 2710 метрів. Відзвітували про свою роботу і бійці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, які за тиждень знищили 184 окупанта. Про це повідомили у телеграм-каналі СБУ. Окрім особового складу, також було знищено 13 танків, 21 бойову броньовану машину, 17 артсистем, одну реактивну систему залпового вогню, 2 системи ППО, 23 безпілотника, 2 системи радіоелектронної боротьби та розвідки, 67 військових авто, 6 систем відеоспостереження МУРом, 72 укріплення та вогневих позицій, 4 склади з боєприпасами та 1 з паливно-мастильними матеріалами. Хочу додати, що якраз на цих кадрах можна побачити, яким чином знищувалась техніка ворога, і в більшості це саме за допомогою FPV-дронів, які в середньому коштують усього 400, а то й 500 доларів. І от тільки лише на цих кадрах ми знищили за допомогою цих дійсно дешевих дронів техніки на декілька мільйонів доларів.
І от загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші воїни знищили 14 окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Півдня України. Також було ліквідовано 5 танків, одну самохідну артилерійську установку МСТА-АЕС, 3 гармати, один комплекс відеоспостереження МУРОМ та 5 одиниць автобронетехніки.